А поки б на улиці та в садку робити мало чого дає нам погода. Ну, тобто практично нічого вже не дає, то я займаюся малюванням. Трошки так зрисовую ось такі картини. Це Кінкейд. Мені подобаються в нього такі казкові пейзажі, але я трошечки їх, ну, беру за основу, бо свого придумати чогось в мене не вистачає, мабуть, фантазії. Та я цим займаюсь дуже мало часу, тільки взимку, коли є змога, трошечки від праці та від саду та від інших проблем відсторонитися та помалювати. Малюю я акриловими красками, фарбами. Це наш виробник декоакрилик. Вони продаються в епіцентрі, в акварелі. Ось їх багато різних. Є і блискучі, є матові. Ну, ось такі вони різні. Це я штучне дзеркало купила, бо на нього була акція знижка, бо зараз багети дуже у ціні виросли. І порахувала, що це буде мені дешевше, то мамі малюю картини собі. Вибачте, за стіни почалась війна, то ми тут живемо як на дачі. Немає тут в нас ремонту. Ось так я малювала. Тут фарби теж були різні. Так, тут в мене Ліфранк. Це фарби були, це французький виробник. Вони для вітражу. Вони прозорі. Але тут не видно, тому що на картині. Тут є Ліфранк, оце прозорі. Ось бачите, вони розтікаються. Текстура яка. Це звичайні акрилові я вже змішувала. Бо коли робила вітражі на дверях, то купувала їх. Ось так. Це так, колись замовляла багети на заводі, то вони виходили не дуже дорогими. Скло в мене було, по розмірам мені робили багет. Ось, а зараз щось дуже дорого, завод щось він кудись з'їхав, переїхав, і ось так вирішила зробити мамі таку картину на дзеркалі. Ну що ж, трудякуємося, працюємо далі. Ось я майже її доробила. Зараз трішечки я додам деяких дрібненьких деталей. Навіть, бачите, я контури вже навела, але я їх додаю тільки так. Ну, трошечки додатково для об'єму, для різноманітності. Не всі деталі я ввожу контурами. Ну так, картини в мене виходять яскраві. Я щось, ну, я полюбляю яскраві картини малювати. Хочеться додати і яскравості трошечки у житті собі. Ну, можливо, вона на відео більш яскравіше, ніж коли буде вже на стіні висіти. Ще хочу таке сказати, бо колись в мене були знайомі, прийшли і побачили картину, і знайомий почав казати, а я теж, я не ходила ніякі уроки малювання, нікуди. А ось він ходив і каже, в тебе тут не так тінь падає, тут в тебе
те не те, це не те. А я йому кажу, вибач, але я малюю для себе, чисто для себе. Я не, ну, як то, не професійний художник, я свої картини нікуди не виставляю, я роблю це для себе. Якщо ти хочеш зробити для себе, покажи мені свої картини, я їми помилуюся. Але він тільки ходив, а нічого не малював. Тобто, якщо якісь претензії, я розумію, художник погляне, скаже, тут не те, але я малюю для себе, тому мені це влаштовую. Я бачу свої недоліки, але таке, як я є. Таке, як є. І зараз трошки додам тут травички. Домалюю. Ось так макаю. Окунаю. Пензлики. Малюю травичку. Хочу трошечки тут квіточок не вистачає. Додати трошечки якихось таких китиць з квіточками. Я не якимось, я ж кажу, курсам нічого не вчилася, тому що в мене виходить, то моє. Моє просто як то для душі, для спокою я собі малюю такі ось квіточки. Ось. І буду вже скоро вішати мамі. Це всім добра та натхнення. Бережіть себе.